Луцька поліція вилучила понад 17 кілограмів марихуани у одного із жителів міста. Наркотики знайшли під час санкціонованого обшуку в гаражі на вулиці Карбишева. Окрім того, поліцейські виявили близько 28 кілограмів бурштину та зброю. У гаражі було багато речей. Правоохоронці вважають, що усе добро крадене. Слідчі відкрили кримінальне провадження. За словами прес-служби, наркотики та зброя належали декільком особам. Зараз вони встановлюють причетність підозрюваних до ряду злочинів. Зброю знайшли не лише у Луцьку. Також протягом доби волинська поліція вилучила незаконну зброю та набої. Обшуки проводили у рамках оперативно-профілактичного заходу «Зброя та вибухівка». Виявили 80 набоїв, 2 димові гранати, 4 освітлювальні ракети та пістолет. Затриманим загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.